Магури для гуру. До Дня журналіста національний телемарафон «Єдині новини» разом з колегами-медійниками оголосив масштабний збір на морські дрони «Магура В-5». «Магура» – ударний надводний безпілотник українського виробництва. Вкрай потрібний бійцям спецпідрозділу груп 13 Головного управління розвідки. Спостереження і патрулювання, рятувальні роботи та протимінна боротьба, захист від ракетних загроз і розблокування зернового коридору. «Магура» може все. А найкраще – нищити російські кораблі. Розвідувальний Іван Курс, патрульний Сергій Котов, ракетний Івановець, десантний Цезар Куніков. Всього за один рік «Магура» завдала збитків російському флоту на 500 мільйонів доларів. Ми підтримуємо ініціативу і збираємо 10 мільйонів гривень на ударний морський дрон «Магура». Наблизимо нашу перемогу разом.